Компанія «Знак якості» нагороджує керівника Ірину та колектив за надання найкращих послуг в категорії «Дошкільні заклади» і вручає вам почесний кубок «Знак якості» і диплом. Свій знак якості отримав приватний дитячий садочок «Бебіленд». В Рівному ще подібні нагороди не вручали, це було вперше для закладу «Бебіленд». Вручили за надання найякісніших послуг в категорії «Приватні дошкільні заклади». За словами директорки дитячого садочку Ірини Петрик-Щокової, усе, що організовується у садочку, це від щирого серця та для дітей. Наша робота не заключається в тому, щоб отримати нагороду. Наша робота робиться від щирого серця, цієї душі, для того, щоб кожна дитина мала ту частинку дитинства, яку вона пронесе через все своє життя. І ми надзвичайно раді, що це оцінюється. Адже все, що ми робимо в першу чергу для дітей. Для того, щоб у них було радісне, щасливе, безтурботне, розумне, цікаве дитинство. «Бебіленд» – це єдиний широкоформатний заклад у західному регіоні, який спрямований на предметну, щиру турботу про маленьких вихованців. Олеся Джум, Олег Степанюк, телеканал ITV.